Cu doar câteva ore înaintea începerii summitului NATO din Lituania, președintele Ucrainei, Volodymyr Zelensky, a declarat că țara sa va face parte din alianță. Nu acum, pentru că e război, a precizat Zelensky, dar la summit se va pune la punct ceea ce liderul de la Kiev a numit un algoritm privind aderarea Ucrainei la NATO. Я вдячний усім лідерам кожної країни, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість альянсу чітко за нас. Коли ми подавали заявку на вступ в НАТО, ми говорили відверто, де-факто Україна вже в альянсі. Наша зброя – це зброя альянсу. Наші цінності – це те, у що вірить альянс.